З настанням літа у медичних закладах починають реєструвати випадки грибних отруєнь. Більшість із них спровоковані вживанням небезпечних знахідок. Які гриби збирати безпечно, щоб уникнути отруєнь? Та як діяти, коли вам стало погано? Наші журналісти цікавились у фахівців. Пора збору грибів у розпалі, але окрім користі, вони можуть принести і серйозні проблеми. За словами сімейного лікаря Христини Марусяк, грибні отруєння найчастіше спровоковані збиранням та вживанням в їжу блідої поганки. Всі частини блідої поганки є надзвичайно отруйними. Навіть при кулінарній обробці, варіння в солоній воді, сушіння, яд блідої поганки не руйнується. Христина Марусяк продовжує, категорично забороняється споживати гриби вагітним жінкам, жінкам, які годують грудьми, дітям до 12 років та літнім людям. Оскільки любителі тихого полювання очікують осіннього грибного сезону, то їм перш за все потрібно дотримуватися порад фахівця. Слід пам'ятати, що іноді навіть їстівні гриби можуть стати причиною отруєння. Це буває в тих випадках, коли збирають та вживають їжу гриби старі та ті, які не були приготовані в першу добу після їхнього збирання. Що робити, якщо ви поїли грибів і відчули нездужання, дискомфорт в животі, нудоту, блювоту? Іноді це може бути запаморочення, втрата свідомості, падіння артеріального тиску, галюцинації. Це перелічені симптоми, це є ознакою отруєння грибів. Вам терміново необхідно викликати швидку 103, самостійно за час приїзду швидкої випити максимальну кількість рідини простої, або це може бути підсолена вода для дітей, вода з додаванням цукру, щоб вони легше пили, викликати самостійно блювоту і прийняти сорбенти. Сімейний лікар наголошує, до приїзду швидкої допомоги не викидати залишки грибів. Їхній аналіз допоможе лікарям швидше визначити вид отрути, яка потрапила в організм. Уляна Мокринчук, Андрій Гарашчук, події НТК.